в лівий кут від воротаря. Як він це зробив? Ось це те, що треба було, так? Перехопити м'яч і знайти простір на своїй половині поля починає, але найголовніше, що він ніколи не дає до себе наблизитися, особливо ось цей як він рванув, він це уявляєш на 89-й хвилині, який ривок на 60 метрів. І зміна напрямку і ось цей точний удар у дальній і поклав. Голові, філігранний просто удар на виконання. 3-1 поле збірної України. Знаєш, можна говорити там про різні видові категорії, все-таки. Ну хто коли міг подумати, що буде фінал чемпіонату світу, в якому гратиме збірна України. І на 90-й хвилині.